Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Щойно у Хмельницькому закінчилась дискусія-тренінг «European Projects Lab for NGOs» – лабораторія європейських проєктів для неурядових організацій. Чого навчали хмельничан та як неурядовим організаціям отримати грантові кошти від ЄС, з'ясовуємо із тренером цього заходу Олегом Кулінічем, доцентом кафедри соціальної і гуманітарної політики Харківського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України, керівником проєктів громадської організації Інститут соціальної політики регіону та Артуром Кокаревичем, виконавчим директором Хмельницького енергетичного кластеру. Вітаю вас, доброго вечора. Добрий вечір. Пане Олеже, про що сьогодні говорили? Сьогодні говорили про ті можливості, які мають і громадські організації, і взагалі активісти з України отримати підтримку від Європейського Союзу, в цілому від конкретних європейських країн. Але говорили ми, ну, не просто, да, розмова йшла не загальна, да, це не була лекція, оскільки, да, назва заходу «Лабораторія тренінг», то на першому етапі ми розглядали проекти, які розроблені, які запропоновані саме громадськими організаціями з Хмельниччини. І під час дискусії говорили про сильні та слабкі сторони цих проєктів і що можливо було покращити в цих проєктах для того, щоб підвищити їх шанси отримати допомогу європейську. А в другій частині ми проводили так званий антитренінг для того, щоб подивитись на проблеми з іншого боку. Ми говорили, що треба зробити, аби гарантовано не отримати грант від ЄС. Про антитренінг ми ще поговоримо трошечки детальніше, але я ще хотів вас уточнити, що в релізі про сьогоднішній захід йшлося, що запрошувалися представники організацій, які утверджують європейські цінності. Що це малося на увазі? Ну, умовно кажучи, якщо громадські організації виступають за якісь соціальні перспективи, за громадську активність, якщо громадські організації виступають за розвиток демократії, за розвиток самоврядування, тобто, взагалі, ну, питання європейських цінностей ми розглядали в досить широкому сенсі, тобто, всі, хто хочуть покращити життя України і українців, розвиваючись, да, в напрямку все ж таки в тому, який визначили ми, що ми прямуємо до Європейського Союзу, то ось ці активісти запрошувались на цей захід. Пане Артуре, у вас цікаво дізнатися, наскільки взагалі є цінними такі заходи, коли людям розповідають, як вірно чи невірно записувати гранти? Насправді, такі заходи, вони є надзвичайно потрібними для України. І, зокрема, я сам особисто почав займатися громадською активністю з подібного заходу, я колись проходив школу лідерів. Це був інший формат, інші принципи, інші цілі заходу, але це було про активність. Да, там, про активність, певно, соціальну, про активність, що ми хочемо щось змінити, а це фактично є певні інструменти того, як ми можемо це зробити, да, тобто, як ми можемо це змінити. І дуже важливо людям розповідати, як використовувати правильно ці інструменти, що ми можемо за допомогою них зробити, тобто, де ми можемо отримати підтримку для наших ідей, для наших якихось, можливо, мрій, тобто, да, те, що ми хочемо впровадити. І такі заходи, вони дуже чітко можуть підказати ті проблеми або ті моменти, на які варто звернути увагу. Тому усім, хто хоче отримати якесь фінансування або хоче впровадити свою ідею, їм обов'язково потрібно відвідувати такі заходи. І чим більше таких заходів буде, тим більше якісними будуть ці проекти, тим більше вони будуть мати змогу отримувати фінансування. Тут ще дуже важливо, щоб такі проекти проводилися не тільки в обласних центрах. Я точно знаю, що на нижчому рівні, тобто там в районах, теж в об'єднаних територіальних громадах, теж є дуже багато і громадських організацій, проактивних людей, до яких потрібно теж ці інструменти доносити. Тому я точно двома руками за такі заходи. А ось ви, я дивився, в релізі буваєте не тільки в Хмельницькому, ще в Старокостянтинові. Треба сказати, що цей захід проводився в межах інформаційної кампанії, яка проводить представництво ЄС в Україні під назвою «Будуємо Європу в Україні».
І є певний комплект заходів, які проводяться в кожній області. В кожній області проводиться зустріч з представниками бізнесу, тобто певний семінар, да, стосовно можливості, які мають бізнесмени, співпрацюючи з Європою. Проводяться такі більш в ігровій формі заходи для молоді. Проводяться зустрічі з представниками влади і тренінги для громадських організацій. Обов'язково заход, ну, проводиться щось в обласному центрі і в одному з маленьких містечок області для того, щоб показати, да, що треба щось робити і є якісь перспективи досягнені не тільки, не лише в обласних центрах. Ось це якраз про те, що тільки що говорив пан Артур. Нагадую телеглядачам, що ми працюємо для вас наживо, тому у вас є можливість долучитися до нашої розмови телефоном, який ви бачите зараз на екрані, а також можете ставити свої питання під прямою трансляцією нашої програми у мережі Facebook. Пане Олеже, хотів ще вас запитати, що сьогодні анонсувалося, що учасники, і ви вже про це теж говорили, могли презентувати свої проєкти. Цікаво дізнатися, хто презентував, який проєкт вам запам'ятався, який вартий був уваги найбільше? Ну, всі проєкти, які були презентовані, вони були варті уваги. Тобто вони були різними, тому що, ну, всі учасники, які заявлялися на участь в цьому заході, вони могли б там висловитися, чи хочуть вони презентувати свою ідею, чи не хочуть. І серед тих, хто зголосився, да, обирались там 4 або 5 проєктів. Сьогодні ми говорили про такий сімейний квест, да, можливість підтримки квесту, да, для родин. Сьогодні ми говорили про школу лідерів для студенток, виховання майбутніх лідерок України. Сьогодні ми говорили про замки, сьогодні ми говорили, ну, ще про деякі такі цікаві, важливі речі, про імплементацію угоди України з ЄС, про роль місцевих і регіональних органів влади. Тому всі проекти були цікаві, всі були важливі, але вони були різні. Ось ви згадали про проект «Квест-гра». Ми поспілкувалися сьогодні з Оленою Голяк, це голова громадської організації «Кабінет допомоги вагітним жінкам та сім'ям з дітьми Світанок». Саме вона презентувала такий проект на цьому заході. Вона розповіла, що раніше подавалася цим проектом до міської ради, але підтримки не отримала. Давайте послухаємо її коментар. Мені хотілося сьогодні почути якраз такі коментарі спеціалістів на рахунок нашого проєкту. Представляли ми квест-гру сімейну, яку вже представляли в міській раді, і вона, ну, не, поки не здобула, скажімо, гарних оцінок, ми не виграли, але ми сподіваємося, що все-таки ми влаштуємо наш квест. І на цьому заході мені дуже сподобалось, тому що багато хто оцінив. Ми почули, які є у нас слабкі сторони, є над чим працювати, є що змінювати. Ми взагалі вдячні організаторам, що проводяться такі заходи, коли звичайні громадські організації навчаються написанню проєктів, не просто просять кошти на якісь потреби, а вони працюють над своїми ідеями і втілюють їх у життя. Артуре, цікаво у вас дізнатися, а ви вже співпрацювали з проектами саме з ЄС? Чи є у вас такий досвід? Так, є такий досвід. Ми протягом 3 років працювали в міжнародному проєкті CLEAN. Такий був, це в ньому брали участь 4 країни – Східної Європи, Україна, Молдова, Грузія та Вірменія. Він стосувався питання енергоефективності, енергозбереження і інформаційно-просвітницьких заходів саме з цих тем. Проєкт був дійсно цікавий і що дуже мотивує те, що він живе і зараз, вже після свого завершення, тому що була створена дійсно мережа дієвих громадських організацій в цих країнах, які зараз дуже часто об'єднують зусилля, які от саме стосуються цих питань, які я говорив, енергоефективності, енергозбереження і просвітництва в цих темах. Насправді ці проекти, вони є дуже цікавими, в них є доволі суттєві вимоги, да? Потрібно розуміти, що є різні фонди, є різні там
інституцій, які надають проекти. І коли ми подаємо проект, тобто в будь-яку з інституцій, ми маємо розуміти, які в неї є пріоритети, тобто на що потрібно звертати увагу, що вони хочуть підтримувати і які аспекти вони хочуть враховувати. І це дуже важливо враховувати в заявках. Коли ми говоримо про подібні проекти, якось був в сюжеті, дійсно, є дуже багато дуже крутих, цікавих, мотиваційних ідей. Але дуже часто люди не зовсім розуміють, як їх правильно описати, як їх внести в певну форму, яку потрібно презентувати для того, щоб цей проект був підтриманий. І от саме такі подібні навчання, вони і потрібні для того, щоб людям розповісти про це. Я особисто є зараз представником в комісії, яка розглядає проекти, які стосуються цілей сталого розвитку при Хмельницькій обласній раді. І приходять інколи чудові проекти, але якість описання, тобто цих проектів, ти від всієї душі ніби хочеш його підтримати, той проект, але ти не можеш цього зробити, ну тому що він не відповідає певним критеріям або конкурсу, або ну там подібним речам. А якість опису вона якось впливає на якість реалізації проекту? Це виглядає так? Дуже часто потрібно розуміти, що проект він складається з декількох частин. Це є і бюджетна форма, це є і форма аплікаційна, тобто і інколи гарно описаний проект, жахливо зроблений бюджет. Тобто інколи нібито бюджет нормальний, але не зрозумілі там, чи проект відповідає там цілям, які виставляються, да, там до проекту, чи завданням, які ставляться. Там, наприклад, це про цілі сталого розвитку, а хтось там напише, ну не знаю, щось таке, що не буде їм відповідати. Тобто, і це дуже важливо враховувати. Дуже важливо враховувати те, кому ви подаєте проект. Почитати про цю організацію там спочатку, да, тобто зрозуміти її історію, що вона підтримує, екологічні проекти, соціальні, правові, там, демократичні, тобто, і відштовхуватись від цього. У мене таке питання до вас обох, не знаю, кому його апелювати, але цікаво дізнатися, чим відрізняється гранти ЄС від інших грантодавців. Є якась основна відмінність або декілька таких значних? Ну, дивіться, коли ми говоримо про гранти ЄС, це також досить широке поняття, тому що є гранти, які надає безпосередньо Європейський Союз. Через там, через Європейську комісію, через там представництво ЄС в Україні. І через там якісь конкретні програми, які оперуються, організовуються ну, з самим Європейським Союзом. І зазвичай це досить серйозні, досить потужні програми, і дуже часто там досить великі суми. І не так часто українські організації можуть брати участь в цих конкурсах, тому що найчастіше це конкурси не для України. Це конкурси, які просто проводить Європейський Союз, і в ньому можуть брати участь організації із України, із Польщі, із Грузії, із Франції. І українські організації мають конкурувати тут на досить серйозному міжнародному рівні. А є конкурси, які проводять там якісь країни Європейського Союзу, наприклад, Німеччина, Польща, Болгарія, Естонія, Літва, для України. І тут вже і вимоги бувають значно простіші, і набір пріоритетів, критеріїв, він значно більш широкий. І тому будь-яка організація, яка займається якоюсь такою суспільно-корисною діяльністю, може знайти конкурс, який відповідає напрямкам її діяльності і отримати підтримку від Європейського Союзу або якоїсь країни, яка входить до ЄС. Артуре, от ви подавалися на гранти, ви були переможцями, переможцем в різних грантах. А можна їх порівняти якось? Де простіше, де складніше, де якісь плюси, якісь мінуси? Могли би це виділити, розповісти? Насправді, грантів і можливостей є дуже багато. Тобто, і я погоджуюсь повністю з колегою з тим, що кожен під свою ідею може знайти певне фінансування. Тобто, і дуже важливо розуміти, що кожен фонд, кожна організація, яка надає підтримку, вона теж ставить якісь певні цілі перед собою. Тобто, і коли вона надає кошти, ну, ніхто не надає кошти просто так. Тобто, кожен... За гарні очі. Так, за гарні очі. Тобто, кожен ставить... А шкода. Кожен ставить якісь певні там, цілі, певні завдання. Да? Тобто, і перед поданням проєктів дуже важливо з ними ознайомитися з цими цілями, завданнями. Тобто, у мене був досвід співпраці з різними. Тобто, це ось і Європейський Союз був, це там і Міжнародний фонд відродження, наприклад, там. Тобто, це
звичайно, відрізняється. Тобто, кожного фонду є якісь от ці певні, да, там, вимоги, на які потрібно звертати дуже чітко увагу. Да, там. І при подачі потрібно розуміти свій справжній потенціал. Тобто, не потрібно, якщо ви там новостворена організація, яка не має там якоїсь грантової там історії, або ви там ніколи не писали до цього гранту, то, мабуть, одразу писати гранти на Європейську комісію на мільйон євро, це буде трошечки неправильно. Тому що навіть якщо ви гарно напишете, вам в комісії там виникне багато запитань про вашу спроможність. Тобто, чи ви зможете реалізувати цей проект, навіть якщо він там ідеально прописаний. Хоча ідеально прописаних проєктів за таких умов, чесно, майже ніколи, я думаю, не буває. Тобто, тому краще, як порада, починати з менших ініціатив, тобто з менших проєктів, яких в Україні є багато. Є дуже багато фондів, інституцій, які надають такі проєкти. Можна подавати навіть на ті, які підтримуються державними, да, там, інституціями, от ті самі громадський бюджет той самий. Да, там, тобто якісь невеликі ініціативи, які там надає, наприклад, там міська рада, да, там, і це, там, бюджет участі може бути. Це дуже цікаво і це дисциплінує. Це ви отримаєте перший якийсь такий хороший досвід, і це ваше портфоліо. Тобто ви з кожним проектом ви будете ставати більш потужною організацією, і вам буде набагато далі простіше отримувати з кожним разом більший проект, тобто більш амбітний, можливо, там, тобто, ну, я б на це акцентував увагу. Ми сьогодні спілкувалися з Роксоланою Івановою, і вона сказала таке: грант – це лотерея. А Роксолана Іванова, вона голова організації «Ріст інновацій», менеджер низки проєктів. Серед останніх, до прикладу, був проєкт «Модні», який відгримів у місті Хмельницькому. Подивимося її коментар і повернемось до нашої розмови. В мене є досить немалий досвід, починаючи зі 17 років. Було написано досить немало заявок, подано досить немало заявок, були як успішні, так і не дуже. Відверто скажу, проекти, в свою чергу, це трохи лотерея. Як вийде, як, в принципі, щодо донорів, як вони це бачать. Щодо моїх заявок, було досить багато і успішних заявок, досить багато і негативного, скажімо, досвіду, але кожний досвід є позитивним в майбутньому. Враховуючи всі моменти, які, в принципі, подавали донори, можна сказати одне. Головне – вміти ризикувати, головне – вміти не боятися та подавати свої ідеї. Досить багато залежить ще і від людського фактору. Незмінним є все-таки склад журі, наприклад, певні суб'єктивні фактори, на які ви аж ніяк не можете повпливати. Тому зрозуміло, що коли ви пишете заявку, ви маєте бути готові далеко не на 100%, а на всі 150%. Для того, щоб, скажімо, ці моменти, ті суб'єктивні фактори не змогли завадити впровадженню вашого проєкту і відбору у вашому проєкті. От почули від Роксолани Іванової, що проєкт – це лотерея, що багато чого залежить, в тому числі і від людського фактору. І от цікаво, пане Олеже, чи є все ж таки якісь речі, які потрібно 100% зробити, і не лотерея, і не людський фактор тут не помішає? Ну, відразу дозвольте короткий коментар щодо лотереї. Є дійсно речі, що таке лотерея, да? Тобто, коли ти не можеш вплинути жодним чином на результат. Коли автор пише заявку, він може вплинути на якість цієї заявки. На що не може вплинути автор, це на те, хто ще інший подасться на цей конкурс. І бувають випадки, коли, ну, мовно кажучи, да, подалося мало проєктних заявок, і конкуренція дуже низька, і тому може перемогти, ну, такий середній проєкт. Да? А в іншому випадку може бути навпаки. Тобто гарний, цікавий конкурс, подалося дуже багато гарних, цікавих проєктів, дуже жорстка конкуренція, і переможе найкращий. Тобто і декілька гарних проєктів краще, ніж у попередньому випадку, в цьому на цей раз не переможуть. Але ось лише це є елементом лотереї. Все інше все ж таки залежить від автора, залежить від того, наскільки якісно пророблена заявка. І порада, головна порада всього одна – уважно читати умови конкурсу.
Тому що величезна кількість проблем виникає в організації, тому що вони щось не дочитали, щось не побачили. Не прочитали уважно критерії оцінювання, не прочитали пріоритети, не почитали там про термін реалізації, ну і багато чого іншого. От, Артуре, опираючись на вас такий вже добрий досвід отримування грантів, хотілося б запитати, а на що ви робите акцент, щоб все ж таки отримати перемогу і отримати ці грантові кошти для своїх проєктів? Насправді, напевно, не скажу тут багато нового, тому що дійсно перше, що ми робимо, ми аналізуємо те, які перед собою ставить ціль, тобто кому ми подаємо цей проєкт. Ми аналізуємо, які є умови конкурсу. І, звичайно, ці умови конкурсу і взагалі сам проєкт, головне мати ідею. Тобто, якщо ти маєш класну, ну, таку цікаву ідею, ти можеш її дуже часто там імплементувати до дуже багатьох речей, які ти спочатку здається, ну там, як там по умовах конкурсу це там взагалі можна там, ну, от, написати. Але коли ти, якщо в тебе класна ідея, ну, працює там трошки така уява, скажімо так, да, там можна дуже багато речей поєднати. І зазвичай, ну от, ми дивимось умови, у нас виникає ідея, ми робимо такий брейншторм, тобто з тим, ну от, що обрати. Далі ми робимо там пропис цієї ідеї, в ідеалі, щоб можна було його там написав, на наступний день його ще раз перечитати, потім дати комусь ще почитати, це якщо є час. Але з досвіду скажу. Все робиться в останню ніч. Часу немає. Завжди, ну, є така, да, там, річ як дедлайн, тобто час, до якого потрібно подати. І скільки разів не пробуєш, завжди ти все рівно подаєш в останню хвилину. Але це не означає, що проект є там, да, там поганим. Ти просто собі розраховуєш так час, ну, тобто у тебе є от час такий. Але, звичайно, якби в ідеалі, то це мало би бути так, що ти написав, ти там потім на інший день там, ти ще раз я прочитав, комусь дав прочитати. Дуже часто тебе може змінитися взагалі вектор твого проекту після того, як його перегляне, ну, там, інша людина. Тобі інколи може здаватися, що проект є ідеальним, та як, це найкращий проект. А потім інша людина подивиться і скаже, ну дивись, ось тут якби там є моменти, тут. Також дуже важливо звертати увагу на деталі. Тобто, наприклад, багато людей думають, ну, ми класно пишемо проект, а там бюджетна форма – це таке. Ну, наприклад, да, там. Хоча бюджетна форма – це 50% проекту, на неї дивляться не менше. Тобто, дуже важливо прописувати там адекватні якісь ціни, адекватні статті, тобто, там, не написати, що там 90% проекту – це там, моя зарплатня буде по цьому проекту. Да? Тобто, ну, це... А таке буває? Ну, я думаю, буває, але в тих заявках… Ну, не 90, але 80% бюджету хтось просить там, ну, на керівник і бухгалтер, да, майже всі гроші витратили. Да. Тобто, і, ну, я не думаю, що цікаво донору підтримувати проект, який, ну, там, просто там проїдається, да, скажімо так, ну, кимось. Тобто на такі деталі потрібно дуже уважно звертати увагу. Дуже бажано, якщо у вас є там якась кооперація, кооперація там з владою, з іншими громадськими організаціями, тобто це дуже ціниться. Тобто такий синергетичний момент, якщо він буде врахований при вашій заявці, це, ну, дуже цінно насправді. Але дуже важливо не просто взяти лист підтримки, що мене підтримує якась організація. Донору це не дуже, мені здається, цікаво. Донору цікаво, а що конкретно ця організація готова зробити для іншої, да, там, ну, для вашої ініціативи, там, не знаю, там, надати приміщення, надати там частину фінансування, там, ну, тобто якась конкретика. Донор любить читати конкретику. Я вам чесно скажу, ніхто не любить читати багато, і я теж не люблю читати багато. Але якщо ви напишете конкретно і зрозумілою мовою, то, ну, шанси завжди високі. От ми говоримо про те, що потрібно робити, але сьогодні ще прийшов у вас такий антитренінг, як не отримати грантові кошти. Я так розумію, тут пройшла мова про якісь найбільші, найгрубіші помилки. Ми говорили про помилки. Ми розбирали фактично ті ж самі аспекти роботи з проєктною заявкою, але з точки зору, да, на що треба не звертати увагу. У тому числі не звертати увагу на пріоритети. Коли донор пише, що для нього пріоритет – там енергоефективність, не треба подавати проєкт щодо підтримки багатодітних сімей там, або там, розвиток сімейних цінностей. Це важливо, це актуально, але не в цьому конкурсі. Да? Якщо донор вимагає суму, ну, дуже часто буває ситуація там, щодо бюджету, коли максимальна сума гранту становить, ну, умовно кажучи, там, 50 тисяч євро.
то чомусь абсолютна більшість проєктів буде подано на цифру 49 9950 євро. Цікаво, чому? Ну, щоб максимально вибрати максимально можливу суму. Але донор в цьому випадку думає, ага, ну, необґрунтовано прохвали бюджет, хотіли б отримати якнайбільше. Це вже якісь такі негативні аспекти накладаються на сприйняття проєкту. Ми говорили про те, що все ж таки треба відрізнятися. Да? Тобто все ж таки потрібен якийсь креатив, якісь нові цікаві методи. Тобто якщо донор хоче вирішити якусь суспільну проблему, то багато організацій запропонує свої пропозиції. І якщо ви не відрізняєтесь, да, той же там маркетинг, ну, все одно, відрізняйся. Це справедливий до проєктного управління, якщо ваша ідея вражає, зацікавить, це підвищує шанси. Говорили щодо тих використання незрозумілих слів, перекладів, тому що дуже часто проєкти треба подавати англійською мовою. Я перепрошую, так, вас переб'ю, у нас час ефіру закінчився. Дякую вам, дякую глядачам та радіослухачам за увагу. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як отримати грантові кошти, в тому числі із ЄС. Пишіть заявки та перемагайте. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.